У ДТП на Львівщині за участю рейсового автобуса «Львів-Радехів» та легковика «Мазда» постраждала сім'я з Луцька. Як повідомляє відділ комунікації поліції Львівської області, автопригода трапилася 9 січня близько 9:30 ранку поблизу села Новий Став на автодорозі Львів-Радехів-Луцьк. Відомо, що водій автомобіля «Мазда» 35-річний волинянин не впорався з керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху та зіткнувся з рейсовим автобусом «БАЗ» з сполученням Радехів-Львів. Внаслідок ДТП лучанин, водій легковика, 9-річний хлопчик і 35-річна жінка отримали травми. Їх госпіталізували до лікарні. Крім того, постраждали водій автобуса, а також троє пасажирів.